У Черкасах відбувся традиційний турнір пам'яті колишнього футболіста, тренера та педагога Валентина Дементьєва. Свого часу він очолював Черкаську дитячо-юначу спортивну школу «Дніпро-80» і виховав чимало талановитих спортсменів. Цього року у змаганнях взяли участь 15- та 16-річні футболісти, а переможцем турніру стала команда з Олександрії. Цього року турнір пам'яті Валентина Дементьєва зібрав 5 команд. Дві з них представляли Черкаси. Це з Дюшор та ДЮСШ «Дніпро-80». Ще три приїхали із сусідніх областей – Полтавської та Кіровоградської. Це Аметист Олександрія, Олімпік Кіровоград та Кремінь Кременчук. Сам турнір пройшов в одне коло. До останнього не можна було назвати імена переможця та призерів змагань. Вони визначилися лише в заключному турі. Так аметист у важкій боротьбі переміг «Олімпік» 4-3 і став переможцем турніру. Друге місце посів «Дніпро-80» тренер Григорій Фощій, який обіграв команду з «Дюшор» з рахунком 5-3. З'юшорівці під керівництвом тренера Миколи Пироженка посіли у підсумку третє місце. Переможці турніру нагороджені кубком, дипломом та медалями. Нагороди отримали і призери змагань. Олег Кукса, Анатолій Усіков, «Віка новини».